Доброго вечора на каналі «Поділля Центр». Підсумковий інформаційний випуск четверга, 19 липня. В студії ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Хмельницького бійця Івана Мельника, який загинув на сході, сьогодні проводжали в останню путь. Як готують собак шукачів контрабанди в регіональному кінологічному центрі Всесвітньої митної організації у Хмельницькому? Майбутня екопарковка в парку імені Чекмана обласного центру розвантажить ближні до зони відпочинку вулиці від машин та чи не зашкодить стоянка екології? Хмельниченка Міла Нічич здобула друге місце на пісенному фестивалі «Слов'янський базар». Хмельничанина Івана Мельника, який загинув 17 липня поблизу Попасної Луганської області, сьогодні поховали на Алеї Слави в мікрорайоні Ракове обласного центру. Попрощатися із 40-річним військовим контрактником у міську ритуальну службу прийшли майже 200 хмельничан. Серед них і бойові побратими бійця. Ірина Аріон далі. О 12-й годині люди підходять до міської ритуальної служби в обласному центрі. Нині тут прощаються із полеглим на сході хмельничанином Іваном Мельником. Іван Мельник загинув 17 липня на спостережному посту в районі Попасної на Луганщині. Останніх 8 місяців служив командиром відділення. Починаючи з ППД, пройшли разом на Яворові батальйонно-тактичне угрупування. Вийшли на передову. Зараз несемо службу на Світлодарській дузі, саме на нульовому кілометрі. У нього була посада командир відділення, тобто він керував відділенням, машиною, командир бойової машини БМП-1. Відповідно, екіпаж, десант цієї машини. Євген Корольков та Андрій Шпачинський прийшли віддати останню шану другові. Він завжди бачив у людях хороше, з ним важко було занудьгувати. Дуже зараз жалко, це трошки тяжко говорити, важко розуміти, осознавати, що ми втратили таку людину. В молодому віці змінило його трохи життя. Тобто він приїхав з-за кордону і після того не дуже міг знайти своє місце в Україні. Говорили, він якраз при мені вирішив піти у армію. У нього, наскільки я зрозумів, було досить серйозне військове минуле, незвичайна строчна служба. І він вирішив продовжити піти на фронт на БАТО. Іван Мельник служив за контрактом у 14-й окремій механізованій бригаді. У нього залишилися брат і мама. Важко знайти зараз слова, бо боляче, дуже боляче. Ми дуже дорогою ціною здобуваємо мир і незалежність своєї країни. І боляче ще від того ж байдужість. Люди, хіба не можна знайти хоч тих якихось півгодини, щоб вшанувати героя. Я просто знаю, що він за мене теж там загинув, що це завдяки йому. Я сьогодні живу і дихаю. Поховали бійця на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Ірина Аріон, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Підготовку кінологічних команд для Нацполіції, Служби безпеки України, а також для Сил спеціальних операцій проводять на базі регіонального кінологічного центру Всесвітньої митної організації, що у Хмельницькому. Функціонує він 2 роки. Аналогів такому центру в Україні немає, а в світі на момент відкриття він був 9-м. Про те, як готують 4-лапих детекторів, розкаже Дарина Денисенко. Це Лорд, 7-річна німецька вівчарка. Пес шукає контрабанду. А це Сергій Гайдук, господар Лорда. У парі працюють 4 роки. Лорда Сергій Гайдук характеризує як спокійного та працездатного напарника. Каже, окрім м'яча та поставленого завдання шукати заборонені предмети, пес ні на що не реагує. Йому потрібна тільки робота, йому потрібна тільки гра з апортом. Не реагує ні на людей інших, не реагує на інших собак. Якщо є об'єкт, який потрібно шукати, якщо є задача, він завжди в першу чергу це буде виконувати те, що йому потрібно. Спеціалізація цієї кінологічної команди – пошук тютюнових виробів.
Аби собака потрапила до кінологічної служби, їй необхідно пройти попереднє тестування, каже Сергій Гайдук. Якщо чотирилапі його не здадуть, до навчання не допускаються. Коли собаці виповнюється 8 місяців, його беруть на підготовку. З яким псом працювати, кінологи обирають самі, пояснює Сергій Гайдук. Служать чотирилапі детектори до 8 чи 10 років, рідше до 12, потім йдуть на пенсію. Всі собаки живуть в себе вдома, в сім'ї, і коли собака виходить на пенсію, вона далі продовжує своє життя в сім'ї, і, в принципі, немає необхідності кудись там вибраковувати, передавати, тому що це друг сім'ї, він залишається вже до самого кінця життя. Працювати з лордом неважко, каже Сергій Гайдук. Головне – довіра та розуміння. З собакою ще краще працювати деколи, чим з людьми, тому що собаки в нас завжди надійні друзі, які підтримують і ніколи, як мінімум, не підведуть. На собак, які працюють детекторами, наркотики не впливають, каже Сергій Гайдук. Щорічно пси обов'язково проходять повний комплексний огляд у ветеринара. Ми укладаємо договір з ветеринарними закладами, і вони зобов'язуються обслуговувати собак. Якщо собаку підсаджувати на наркотики, по-перше, ця собака б жила там рік-два, не більше. По-друге, ми не маємо права використовувати наркотичні засоби вільно. У нас всі наркотичні засоби зберігаються в спеціальній кімнаті, вони печатані. Разом із чотирилапим напарником лордом Сергій Гайдук проходив школу підготовки у Чехії. Здобуті там знання ця команда тепер застосовує на українській митниці. Собака під час виявлення необхідної речовини, в даному випадку цигарки, з завмиранням і мордою показує точне місце, де можливо бути схована заборонена речовина. В Україні нині працюють 120 кінологічних команд. У кожній інспектор-кінолог та закріплений за ним пес. Три таких команди є у Хмельницькому. Собаки, які натреновані на пошук наркотичних засобів, зброї, набою та тютюнових виробів. Вони як здійснюють спеціальну підготовку інспекторів кінологів, так і приймають участь у службових заходах міжвідомчих, відомчих, направлених на протидію щодо незаконного переміщення предметів, які заборонені до обігу. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр. Понад 230 кущів конопель виявили поліцейські на городі 50-річної жительки Віньківців, повідомляє прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, господиня посіяла коноплі поміж кукурудзою і гарбузами. Працівникам Віньковецького відділення поліції жінка пояснила, що наркомісні рослини вирощує для випічки. Поліцейські вилучили коноплі та направили на експертизу. Кримінальне провадження відкрили за частиною 2 статті 310 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Нагадаю, рейди з виявлення посівів наркомісних речовин на Хмельниччині відбуваються у рамках профілактичної операції МАК-2018. Вона триватиме в області до 27 вересня. Автомобільну парковку будують на території Хмельницького парку імені Чекмана. Вона має розвантажити вулицю Староміську від автомобілів, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Бо саме там люди, які приїхали до парку відпочивати, зараз паркують свої машини. Розташують стоянку поблизу колеса огляду з боку вулиці Курчатова. Тетяна Ворожцова розкаже більше. Поблизу колеса огляду у Хмельницькому парку імені Чекмана триває будівництво. Майданчик огородили і всипали щебінь. Тут буде автостоянка. У міському управлінні житлово-комунального господарства розповідають, парковку тут за власний кошт будує приватний підприємець. На замовлення управління житлово-комунального господарства була розроблена проєктно-кошторисна документація з влаштування паркового майданчика в парку культури відпочинку імені Чекмана. Виконавцем даних робіт підрядилося приватне підприємство. Організація, яка виконує роботи за власний рахунок. Даний проєкт розроблено фізичною особою, підприємцем, який спеціалізується на стоянках, на карманах. Відповідно, має сертифікати, має всі документи має для виконання даних робіт. Зголосився підприємець з міста Хмельницького, виготовити її для міста абсолютно безкоштовно. В принципі, після того вона буде передана на баланс комунального підприємства «Парки і сквери», які будуть її використовувати як безкоштовну тимчасову парковку для відвідувачів. Люди, які приїжджають до парку власними авто, нині паркуються на Староміській. До Кам'янецької вона заповнена автомобілями. Тож стоянка, яку будують у парку, розвантажить вулицю, каже головний бухгалтер комунального підприємства «Парки і сквери» Тетяна Самолюк. Постійно на вихідні приходять гуляти з дітками. І немає де припаркувати машини. Це все для зручності наших мешканців, а також не тільки міста Хмельницького.
але й інших, що є можливість заїхати в парк і поставити машину, і піти гуляти з дитиною. Площа стоянки, згідно з проєктом, займе 160 квадратних метрів. Це буде екопарковка. Відбувається підсипання цієї парковки без руйнування, скажімо так, самого покриття зеленого. Тому не буде заливатися асфальтом, це буде гранітний насип зверху. І він дозволить як зимою припаркувати машину, так і літом лише обслуговувати будуть наші працівники і здійснювати прибирання. Якщо буде якісь зміни розвитку концепції, ми просто зібрали борти і його забрали, якщо якесь буде можливе якесь інше бачення облаштування стоянки. Хмельницький парк імені Чекмана займає 50 гектарів землі. Він найбільший в обласному центрі. Автомобіль – то є джерело забруднень, як повітря, так і ґрунтів. І для того, щоб зменшити всяке забруднення, повинен бути збір і очистка зливових вод. Чому? Тому що колесами привозить різний бруд, тому що прокапує, як би не хотів, який би не був іноземний автомобіль, він все одно має невеликий прокап мастил, і воно все одно потрапляє на ґрунт і має свої негативні властивості. Тобто не може бути, в принципі, стоянка автомобілів в паркових зонах. Любі дії на території природозаповідного фонду, а в нас Парченкмана є природозаповідним фондом місцевого значення, повинні бути погоджені з відповідними організаціями. Якщо це природозаповідний фонд місцевого значення, він повинен бути погоджений з управлінням екології облдержадміністрації. Основне питання в чому? Чи є погодження, чи немає погодження? Якщо немає погодження з управлінням екології ОДА, значить будувати її не можна на сьогоднішній день. До нас в департамент з будівництвом там автомобілів, стоянки або інших будівель та споруд в парковій зоні ніхто не звертався. У нас таких документів не надходили взагалі. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр. Друге місце на міжнародному пісенному фестивалі «Слов'янський базар» виборола хмельничанка Міла Нітіч. Конкурс відбувався в білоруському Вітебську протягом 2 днів. До міжнародного фестивалю Міла Нітіч готувалася близько року, розповідає батько співачки Сергій Нітичук. За умовами конкурсу у перший день учасники виконували хіт своєї країни. Зараз ви бачите виступ Міли Нітіч у перший конкурсний день. Вибрали «Червону руту», тому що я рахую, що на сьогоднішній день, напевно, що в Україні це другий гімн. Порахували ми так, напевно, що так ось де воно буде. На самом ділі трошечки вийшло по-іншому, тому що я вважаю, що першу пісню треба було все-таки іншу вибрати, ніж «Червону руту». Чи задоволена Міла результатом? Ну, та так, а по-іншому і не буває, напевно, що задоволений. Задоволений, все-таки робота пророблена, і вона до цього стремилася, якби, і так. Цього року, надзвичайно, скажімо, сильний склад учасників був, тобто велика конкуренція. У другий конкурсний день Міла Нітіч виконала всесвітній хіт. Бруківку 17 століття відкопали археологи в Кам'янці-Подільському. Її знайшли на вулиці Довгій між старими фундаментами на дні старовинної сміттєвої ями. За словами керівника постійно діючої Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції Павла Нечитайла, ця бруківка на даний момент найстаріша на території лісостепової зони України. Під час відкриття фундаментів втраченої історичної забудови по вулиці Довгій Кам'янець-Подільської архітектурно-археологічної експедиції було відкрито в межах фундаментів, знайдених споруди 18 століття, велику сміттєву яму.
глибиною від 1 до 1,5 метра. Але коли було шар сміття 18 століття знято, під ним було знайдено мощення. І ця бруківка є майже на 100 років давнішою, ніж була знайдена в Кам'янці і музеїфікована у 2016 році. Перед міською владою поставлено питання її збереження. І археологічно збереженої бруківки в межах лісостепової України таких часів у нас немає. На цьому нам настав час сказати вам до побачення.